волнах. Частота 549 кГц в 7:30 утра и днем в 12:10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105,9 FM. Крымчане имеют право знать. А мы продолжаем эфир радио Крым Реалии. У микрофона с вами Александр Голубов. Напомню, слушать нас вы можете на 105,9 FM круглосуточно. Крымчане могут бесплатно звонить в эфир по телефону 8 800 10 06 926, а номер телефона для жителей материковой Украины 044 490 31 18. Тема дня. Мы поговорим сегодня о напоминании Международного суда ООН. 19 июля он сообщил России об обязательствах отменить, точнее напомнил, об обязательствах отменить запрет деятельности Меджлиса крымских татар. Согласно сообщению Украинского министерства иностранных дел, в четверг Международный суд ООН проинформировал украинскую сторону о своей позиции по выполнению Россией приказа суда от 19 апреля 2017 года, которым Москву обязал воздерживаться от ограничений в отношении прав крымско-татарского народа хранить свои представительные институты, включая Меджлис. Российская Федерация нарушила этот очень четкий приказ и так не сняла свой запрет на деятельность Меджлиса, который впервые был введен в апреле 2016 года. В своих письмах к сторонам суд подтвердил обязательность выполнения этого приказа и обязал Россию к 18 января 2019 года проинформировать о конкретных принятых шагах, направленных на выполнение этого приказа. Об этом цитирует сообщение. Итак, будет ли Россия выполнять требования ООН, какие санкции грозят России за неповиновение и может ли Меджлис восстановить деятельность на полуострове? Об этом всем мы будем говорить в течение ближайших 25 минут. Крым в центре внимания. На связи у нас Александр Мусиенко, руководитель Украинского центра военно-правовых исследований. Александр, доброе утро. Витаю вас, добрый ранок. Благодарю, что связались. И вот первый вопрос. В чем, по вашему мнению, причина невыполнения Россией этого приказа суда ООН? Почему Россия может позволить себе не делать этого? Розумієте, Росія може, на жаль, собі дозволяти це робити, оскільки міжнародним правом санкція єдина, в принципі, і єдині, які передбачені за невиконання таких рішень, це санкції Ради безпеки ООН. І розуміючи прекрасно, що фактично без Росії ці санкції ніхто на них накласти не може, оскільки вони будуть ветувати будь-які ці такі питання санкційні на засіданні Ради безпеки ООН, вони ведуть себе от таким чином, ігноруючи норми міжнародного права, розуміючи, що в принципі як такої відповідальності за порушення, невиконання цього проміжного рішення наказу Міжнародного суду немає. Можливо, відповідальність, коли вже буде остаточне рішення, тоді так, тоді маючи таке рішення на руках, Україна може апелювати до багатьох держав світу для того, щоб, можливо, навіть виносити це питання і на Генеральну асамблею ООН. І там просити про накладення і вимагати накладення санкцій на Росію. А зараз, на жаль, в принципі, інструментарій щодо ведення санкцій, він не такий великий, і тому Росія цим користується, знаючи фактично, що окрім таких от листів від Міжнародного суду ООН, більше не буде, ну, скажімо так, жодних дієвих важелей впливу, на жаль. Александр, подскажите, пожалуйста, а вот в более далекой перспективе, если так можно сказать, например, для того же окончательного решения суда ООН, такое невыполнение предписаний может иметь негативные последствия для Российской Федерации? Ну, как дополнительный аргумент в пользу того, что такие права крымских татар нарушаются, и, соответственно, решение должно быть максимально жестким. Безумовно, це може мати, і воно негативно все-таки відіб'ється, і, в принципі, і на репутаційному іміджі держави, і на правовій позиції Російської Федерації. Я маю на увазі в Гаазі, Міжнародному суді. Але, знову ж таки, я думаю, що, можливо, десь росіяни думають, що вони зуміють зламати українську позицію, яка, як на мене, все-таки є на 100% правомірна. Можливо, вони на це сподіваються. Можливо, вони сподіваються, що певним чином вони будуть, знаєте, якось
знаходити певні якісь покращення, придумувати і так далі, і так далі. Я маю на увазі покращення щодо ситуації з правами на папері фейкові. І на щось сподіваються. Але зараз очевидно, що вони жодних проміжних рішень виконувати не будуть. І, в принципі, це зараз вписується в доктрину російську правову про те, що вони, в принципі, вважають рішення своїх національних судів вищими за рішення міжнародних. І таким чином вони кажуть, що якщо є рішення Верховного суду про заборону меджлісу, вибачте, ми жодним проміжним рішенням чи наказом Міжнародного суду рішення нашого Верховного суду скасовувати не будемо. А деякі російські вчені кажуть, давайте дочекаємося остаточного рішення, тоді вже поговоримо. Таким чином зараз вибудована правова доктрина в Росії, і в принципі вони рухаються в цьому руслі, в цьому контексті. Єдине, що на них діє, безумовно, це санкції, це арешти їхнього майна, наприклад, як ми бачимо з рішенням Стокгольмського арбітражу по газу, коли дійсно почали арештовувати майно, тиснути, тоді Росія готова починати щось виконувати і бодай домовлятися про виконання цього рішення, там про якусь реструктуризацію і так далі. Тільки в таких випадках. А в тих випадках, коли вони бачать, що зараз санкції їм жодні не загрожують, вони дозволяють собі отак нахабно и цинично просто игнорувати и не виконувати такі рішення. Александр, у нас есть слушатель на связи. Я думаю, что он будет не против задать вам вопрос. Добрый день, вы в эфире. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте. Меня Владимир зовут. Есть вопрос к эксперту по теме, довольно короткий. Слушаем. Смотрите, по Соединенным Штатам было несколько решений суда ООН. По Гренаде, по Пуэрто-Рико. Ни одно из них США не выполнили. Причем заявили, что они их выполнять не будут. Почему Россия должна выполнять? Мы что, дурнее всех, что ли? Давайте послушаем этот эксперта. Александр, вы слышали что-то про решение суда ООН по Гренаде, например? И почему США не выполняла их? Я вам хочу сказати, що коли було рішення, скажімо так, найбільш нашумівше 1985 року, яке стосувалось, наприклад, Нікарагуа, і Сполучені Штати були визнані винними в тому, що вони підтримували Контрас, повстанський загін, який мав фактично скинути тоді діючий уряд в Республіці Нікарагуа, то після цього були виплачені навіть ряд компенсацій людям, які зверталися потім в суди і які вимагали, скажімо так, компенсації внаслідок того, що внаслідок цієї війни постраждали. Але разом з тим Міжнародний суд продемонстрував позицію, що вони не бояться звинуватити навіть Сполучені Штати Америки. Тобто для них немає якихось обраних, які там можуть користуватися певними пільгами і певними привілеями. Тому інше питання, розумієте, що не настільки великий вплив має, на жаль, Міжнародний суд ООН, оскільки він обмежений статутом ООН. І він обмежений він обмежений інструментами, які створюються політично. Я маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй і Радою безпеки ООН. І Рада безпеки фактично має дуже багато повноважень, іноді більше навіть, ніж Міжнародний суд ООН. І цим, безумовно, користається. Але така модель виписана. Але знову ж таки, держава, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, вона має дотримуватися статуту ООН. Статут передбачає як невтручання у внутрішні справи держави, те, що робить Росія постійно, так і не передбачає агресії чи анексію територій, так і не передбачає невиконання рішень міжнародних судів ООН. І цього треба дотримуватися. Апелювати, що десь хтось, чи Сполучені Штати, чи інша країна не виконували чи не виконують, це не є поясненням. Навіть якщо дійсно слід визнати, що Сполучені Штати, скажімо так, не завжди ефективно вдавалося притягувати до відповідальності. І Сполучені Штати не визнають деяких конвенцій, тих, що, до речі, визнає Росія в Європі, будучи членом Ради Європи, бо США не є членом Ради Європи, а Росія є. То Росія ігнорує і конвенції, ратифіковані нею, на відміну від Сполучених Штатів, бо Штати, принаймні, їх не ратифіковували і чесно в цьому зізнаються. Крім того, я хочу навести такі прецеденти і приклади, якщо ми вже говоримо про це, що
Американський суд засудив найманців компанії Blackwater, яких звинувачували в тому, що вони причетні до вбивств і поранень мирного населення в Іраку. І вони засудили цих людей. Ці люди на території Сполучених Штатів отримали реальні судові вироки і пішли до в'язниці. Нехай Росія покаже хоч один приклад, коли їхній суд засудив хоч одного найманця компанії Вагнера чи іншої військової приватної компанії, які вчинили злочини і безчинства в Україні, на Донбасі і в Сирії. І тоді ми скажемо, що приклади, скажімо так, що ці країни можна порівнювати. Александр, я прошу вас оставаться на связи. Я напомню нашим слушателям, что это радио Крым Реалии. Мы говорим о напоминании со стороны Международного суда ООН о необходимости Российской Федерации выполнять решение этого суда и разрешить деятельность Меджлиса. Вы можете звонить нам по бесплатному номеру телефона 8 800 10 06 926. Если вам есть что сказать по теме программы, звоните 8 800 10 06 926. Также к нашему эфиру могут присоединиться и жители других украинских регионов по номеру 044 490 31 18. Не забывайте писать нам в Твиттере, предлагать там свои темы программ и заходите на сайт Крым Реалии, там можно читать наши материалы и смотреть прямые видеотрансляции эфиров. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать. А я напомню, мы продолжаем говорить о напоминании Международного суда ООН о необходимости для Российской Федерации разрешить деятельность Меджлиса в Крыму. На связи с нами Александр Мусиенко, руководитель Украинского центра военно-правовых исследований. Александр, и у меня вот следующий вопрос. Подскажите, у нас есть сейчас только промежуточное решение, предварительное решение, точнее, Международного суда ООН, который еще не вынес окончательный вердикт, но уже требует от России признать деятельность, разрешить деятельность Меджлиса на территории аннексированного Крыма. Подскажите, пожалуйста, а вот если мы говорим об окончательном решении, как много времени будет необходимо, чтобы его получить? Це буде залежати від суду, як суд буде розглядати, тому що, скажімо, чітких норм регламентних по часових рамках, як таких, немає. Тобто суд може заслуховувати сторони, суд може вимагати і досліджувати додаткові докази, письмові матеріали, пояснення сторін. Тобто процес може розтягнутися як на 2, на 3, так і до 5 років. Потрібно це розуміти, тому що, як правило, спори в міжнародних судах, вони можуть тривати протягом 3, 5, 7 років іноді. От на такий період часу десь приблизно треба розраховувати. Але знову ж таки, це не значить, що рішення може бути раніше мною озвученої там терміну, або пізніше. Тут, скажімо так, важко прогнозувати, бо знову ж таки залежить від суду і від маси факторів, пов'язаних з дослідженням доказів, з поясненням і так далі. Александр, и вот когда мы говорили о том, что это решение, уже окончательное решение, единственный способ заставить Россию выполнять, это уже последующее решение или Совбеза ООН, то есть в котором Россия имеет право вето, или же Генассамблеи ООН. Вот что необходимо, чтобы окончательное решение суда Организации Объединенных Наций попало на рассмотрение Ассамблеи? То есть она должна пройти предварительную процедуру в Совбезе для этого, или можно сразу же попытаться вынести какую-либо резолюцию на рассмотрение Генассамблеи? В принципі, скажімо так, повинно спочатку це питання виноситись на Радбез. Але будь-яка держава, в тому числі Україна, як член ООН, вони мають право готувати свої проекти. І під час з'їзду глав держав, які відбуваються, які приїжджають на Генасамблею в Нью-Йорк, будь-який президент і президент України має право озвучити з трибуни
цей проект і попросити його підтримати. І в подальшому фактично лобіювати підтримання такого проекту. Тобто немає жодних юридичних перешкод для того, щоб це робити. Хоча, я думаю, ви знаєте, що якщо буде рішення уже остаточне, мені здається, що і буде тиск на Росію, якщо Україна зуміє консолідувати позицію держав. Бо, скажімо так, ООН зрозуміло виступ з трибуни. Це все правильно, але потрібно працювати з нашими партнерами, з кожною державою, доносячи позицію про те, що потрібно вводити санкції, потрібно зобов'язати Росію виконувати рішення Міжнародного суду. Якщо така позиція буде, мені здається, що можна буде дотиснути поступово, але почала. А знаєте, тому що рішення буде містити не один пункт, а 2-3 щонайменше. Поступово, хоча б по одному пункту, почала ці рішення виконувати, щоб були зрушення в цьому питанні. Ну, знову ж таки, з аналогією з рішенням Стокгольмського арбітражу. І мені здається, що тоді шансів на успіх буде більше. Знову ж таки, за умови, що Україна грамотно і правильно заручиться підтримкою міжнародних партнерів, які будуть чинити також тиск на Росію в цьому питанні. Якщо буде рішення остаточне, мені здається, що я тут поміркований оптиміст і думаю, що все-таки Росія буде змушена почати його виконувати, як би там не було. А подскажите, пожалуйста, вот в принципе практика мировая, особенно вот когда мы говорим о каких-то таких правозащитных вопросах, она свидетельствует о том, что когда есть предварительное, возможно, потом полное решение суда ООН, страны все-таки стремятся его выполнять и устранять вот те нарушения прав человека, которые фиксируются судом? Розумієте, в принципі, з одного боку так. Ну, на ряді прикладів, там, наприклад, взяти можна африканські країни, де активно працює не тільки Міжнародний суд ООН, а Міжнародний кримінальний суд, де не тільки притягують до відповідальності, а й засуджують колишніх президентів і глав держав. На жаль, це поки що стосується тільки африканського континенту. Але там є приклади, коли дійсно змінюється після рішень судів і політика держави, більше того, змінюється конституція, запроваджуються демократичні стандарти і стандарти дотримання прав людини. Там, в принципі, ми бачимо, що дійсно міжнародна юрисдикція дуже вдало працює. Ну, і я вам хочу сказати, що, наприклад, в таких країнах, як от Пакистан, де коли відбуваються політичні вбивства чи інші злочини, там навіть без рішень міжнародних судів, коли є тиск ООН, коли є тиск міжнародної спільноти, певним чином ситуація виправляється, хоч і повільно, але змінюється хоч щось на краще. Тобто певні приклади, як би там не було, вони позитивні є. Я все-таки маю надію, що і коли буде рішення остаточне, і воно буде на користь України, бо важливо ще, щоб воно було на користь України. Тут важливо не просто зараз, знаєте, тішитись і проміжним рішенням, а розуміти, що треба довести справу до кінця і отримати позитивне для нас рішення. То все-таки вдасться тиснути на Росію, щоб вона це рішення бодай в якійсь частине хотя бы виконала. Ну, Александр, вот напоследок хотелось бы спросить вас, а насколько вероятно, что вероятное решение Международного суда ООН в пользу Украины станет поводом для расширения санкций против Российской Федерации? Ну, я б не виключав такої ймовірності, хоча, знову ж таки, потрібно, в принципі, розуміти, що це, скажімо так, ми фактично, якщо Україна цього досягне, це буде хороша дипломатична перемога, бо ми змусимо вводити санкції за порушення прав людини. Так, це, наприклад, за аналогом списку Магнітського, фактично. Це буде додатковий, скажімо так, виток санкційного тиску. Бо поки що ми бачимо, що в зв'язку з порушенням прав людини проти Росії санкції не вводяться. Я маю на увазі, наприклад, за те, що Росія отримує українських політичних в'язнів, вони голодують деякі, і весь світ просить їх звільнити, і Росія це ігнорує, і ми бачимо, що, в принципі, окрім закликів і заяв, це все обмежується. Ну, жодних санкцій за це не вводиться. Тому якщо за невиконання рішень Україна зуміє в обхід, наприклад, Радбезу ООН,
або навіть Генасамблеї від деяких держав Сполучених Штатів Європейських досягти того, що будуть санкційні списки, як на мене, це буде немало важливо, і це можна вважати досягненням. Александр, и вот хотелось бы задать вам еще один вопрос. Дело в том, что кроме дела о совершении актов расовой дискриминации в рамках осуществления актов агрессии против Украины, вот так это дело называется, Украина инициировала дело против России с целью привлечения к ответственности за финансирование и поддержку актов терроризма. Буквально у нас минута осталась. Вы могли бы сказать, каковы перспективы Украины в этом втором деле? Тут перспективи хороші, але, як на мене, не такі, скажімо, не настільки позиція поки що юридично 100%, як в справі по Криму. Все-таки потрібно надавати більше доказів в тому контексті, що є міжнародний збройний конфлікт, і Росія поряд зі своїми регулярними військами підтримує нерегулярні війська, які вчинають терористичний акт. Як на мене, тут Україна трошки звузила все-таки свою позицію, довівши її тільки до фінансування тероризму. А як на мене, її треба було розширювати тим, що Росія вчинила повноцінну агресію і йде міжнародний конфлікт, війна збройний у нас, і потрібно ще розглядати питання не окрім фінансування тероризму і терористичних актів, і в питанні про притягнення до відповідальності за вчинення военных злочинов и злочинов против людяности. Александр, я благодарю вас за столь развернутый комментарий. Напомню, на связи с нами был руководитель Украинского центра военно-правовых исследований Александр Мусиенко. Мы говорим сейчас о напоминании Международного суда ООН, который проинформировал Российскую Федерацию о том, что необходимо воздерживаться от ограничений в отношении прав крымско-татарского народа, хранить свои представительские институты, включая Меджлис. Ну, то есть, переводя на нормальный язык, напоминает о своем решении и требовании к России разрешить деятельность Меджлиса в Крыму. И с нами на связи Кирилл Мартынов, политический обозреватель и доцент школы философии НИУ Высшей школы экономики. Кирилл, здравствуйте. Кирилл, приветствую вас. К сожалению, у нас пока нет связи. Я сейчас выясню, что у нас происходит. Кирилл, здравствуйте, вы слышите нас? Я вас слышу, да. О, прелестно. Благодарю, что связались с нами. И вот у меня сразу же вопрос. Вот у нас есть временное решение Международного суда ООН, и судя по вот этим новостям, Россия пока не спешит выполнять его. Подскажите, в чем причина, по вашему мнению, что Российская Федерация продолжает не разрешать деятельность Меджлиса в Крыму? Причина заключается в том, что, конечно, Российская Федерация считает себя или хочет себя считать единственной такой политической структурой, которая легитимно действует на территории полуострова, и любые альтернативные центры и гражданские, и политические, конечно, жестко блокируются. А конкретно крымско-татарское сообщество, в принципе, считается, какие-то самостоятельные его такие недекоративные формы считаются просто вызовом тому политическому режиму, который в Крыму сейчас установлен, вызову, можно сказать, российской государственности. А подскажите, а вот по вашему мнению, есть ли у Международного суда ООН какие-либо рычаги заставить Российскую Федерацию выполнять свое решение? Или же вот это вот желание и дальше бороться с вызовом для российской государственности, назовем это так, оно будет превалировать, назовем это так? Вы знаете, здесь позиция российских властей, она очень циничная. Дело в том, что Россия уже в течение многих лет, если не десятилетий, является главным поставщиком в Европе в различные решений, принятых против государства и удовлетворенных жалоб со стороны граждан на нарушение тех или иных гражданских прав. Обычно это связано с Европейским судом по правам человека, и идет это в основном еще от чеченских войн, если статистику посмотреть. И цинизм здесь российский заключается в том, что до тех пор, пока эти требования можно там формально как-то удовлетворять в смысле назначения компенсаций в отдельных случаях и, естественно, полного игнорирования всех остальных требований, то Российская Федерация считает себя членом соответствующих международных институтов. Ну и вот как-то так с такой ехидной улыбкой кивает, что мы вас услышали, что называется, и дальше ничего не происходит. Я думаю, что при том, что Россия никогда, конечно, не ставила вопрос о выходе из ООН и
считает, наоборот, этот инструмент достаточно выгодным для себя с учетом особой роли России в Совете Безопасности ООН. В данном случае конкретных методов исполнения принятия этого решения в принципе не существует на уровне национального законодательства. А подскажите, пожалуйста, а вот есть какие-то инструменты, возможно, у других государств, вот, предположим, Соединенные Штаты, Европейский Союз, основываясь на решении Международного суда ООН, могут, например, усилить санкционное давление, и сможет ли это повлиять на запрет на деятельность Меджлиса в Крыму? Ну, мне кажется, что санкционное давление сейчас на Россию достаточно велико, в том плане, что там стратегически мы видим, как российская экономика испытывает трудности на самых разных уровнях. И дальнейшее наращивание уровня санкций не очень выгодно самим западным странам, ну, к счастью или к сожалению. И поэтому, конечно, для того, чтобы санкции, вот ставки в этой санкционной войне были повышены, нужно, чтобы что-то случилось очень серьезное, в первую очередь затрагивающее интересы западных стран. И боюсь, что вот моральное давление, я думаю, что именно об этом здесь нужно говорить, со стороны суда ООН к таким факторам не относится в принципе. Что ж, Кирилл, благодарю вас за ваши комментарии. Напомню, на связи с нами был Кирилл Мартынов, политический обозреватель и доцент школы философии Высшей школы экономики. Мы говорили о решении Международного суда ООН, который вновь потребовал от Российской Федерации разрешить деятельность Меджлиса на территории Крыма. С вами в студии был Александр Голубов. Это было радио Крым Реалии. Услышимся.